На Буковині прикордонники Чернівецького загону затримали одну з найбільших партій контрабандних тютюнових виробів. Інформацію про можливе переміщення великої партії тютюнових виробів прикордонники отримали завчасно. Мобільні підрозділи, які були направлені на місце, влаштували засідку. Місцевих бізнесменів прикордонники затримали за 1 кілометр від кордону. Сигарети прямували з України в Румунію, а саме за допомогою підвод чоловіки намагалися доправити тютюнову продукцію до кордону, в подальшому своїм спільникам передати через україно-румунський кордон. 6 чоловіків, у яких при собі не було жодних документів, намагались перемістити до Румунії на 4 підводах 115 ящиків сигарет. Помітивши прикордонників, ще одна особа вдалася до втечі. Порушник заховався в приватній оселі одного з населених пунктів неподалік. На даний час чоловіки затримані, також проводяться заходи щодо встановлення їх спільників. Відносно сигарет, їх буде після повного перерахунку передано співробітникам ДФС. Щодо тварин, то їхню долю вирішуватиме суд. Тривають оперативно-перевірочні заходи та підрахунок і встановлення вартості затриманого курева. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».